В Україні завершилося виробництво казки «Пекельна хоругва» або «Козацьке різдво» режисера Михайла Кострова. Сценарій до фільму написав Сашко Лірник. А сам проект став одним із переможців 10-го конкурсного відбору Держкіно. Тому відомство взяло на себе витрати зі створення фільму, а саме 32 мільйони гривень. Зйомки відбувалися в Україні. Головні ролі у стрічці виконали Костянтин Лінартович, Григорій Бакланов, Леся Самаєва, Олександр Пожарський, Володимир Задніпровський, Діана Розовлян, Арам Арзумлян та Сталіна Логушняк. Химерна дитяча казка наповнена українським народним гумором та козацькою героїкою, фантастичними героями та несподіваними персонажами і закорінена в український фольклор та народну міфологію, а також вірування. Вийде вона на екрани вже у грудні.